Поки мати була у церкві, син вдома повісився. У селі Білка Березнівського району наклав на себе руки 34-річний чоловік. У підсобному приміщенні мотузку зачепив за балку і звів рахунки із життям. Виявила тіло чоловіка його мати, яка нещодавно прийшла із церкви. Вдома ще також був брат, який порався на дворі по господарству. Жінка викликала швидку медичну допомогу, проте чоловіка врятувати не вдалося. І тіло його направили в морг центральної районної лікарні. При поверхневому огляді ознак насильницької смерті не виявили. Юрій зловживав спиртними напоями та був психічно хворий. Йому часто бачилися незрозумілі речі. Передсмертної записки чоловік не залишив, дружини та дітей не мав.